Так, останні роки виглядає славний колись парк імені Кірова. Нині від нього залишилась болотиста місцевість, геть поросла бур'янами та кущами. Тож назва, що красується на вході, а саме парк імені Кі-А, цілком відповідає дійсності. Причин такого занепаду декілька. Природна – підтоплення місцевою річкою і штучна – забруднили його самі місцеві мешканці. Ще винен забитий зливний колектор. Произошло засорение вот этой подземного трубопровода, коллектора. Уровень воды начал подниматься в этой гнилой кише. Он начал подтапливать вот это всю прилегающую территорию. Начал подтапливать, все пришло в негодность. Все болотом превратилось, а в болото, камыши, все заросло, и парк прекратил свое существование. Довгий час територія парку належала міськраді, руки до нього не доходили, тож одного дня було оголошено конкурс. У результаті парк Кірова рішенням сесії міського совету був передано на баланс общественної організації. Відтоді і закрутилась Веремія. Представники громадської організації, до речі, прав захисту тварин, взялись за прибирання переданої їм на баланс території. Хочуть зробити тут. Ми тут хочемо зробити некомерційний парк. Отдыха и развлечений для детей, в том числе и зоозону. У місцевих інша точка зору. У благі наміри організації вони не вірять. До того ж, хвилює їх паркан, яким обгородять територію. І можливі підтоплення городів та осель, спровоковані насипанням землі у парку. Вони хочуть поставити забор впритик, как бы парк оградить трьохметровим забором. І поставити забор. Люди всі ходять через парк. Що це буде за парк, якщо з чотирьохметровим забором? Що це за парк? Для кого він парк этот? Ми просимо їх просто оставити нам під'їзні дороги і проход нормальний. Ще одна проблема з огорожею виникла через городи місцевих мешканців. Їх паркани у грубій формі посунули. От це був у людей огород був, вони тут слідили за цим. Кожен житель сам посіл. Він немного видвинувся, але слідив. Тут були дерев'я, вже росли там черешні, шелковиці, сливи, абрикоси. Що місцеві взяли трохи зайвого, підтверджує і районна влада. Каже, 80% тут самозахоплення. Люди самозахватом прихватували, скажімо так, огороди, де вирощують свої там культурні, 80% йде самозахват. До речі, невдоволення виказують мешканці лише однієї вулиці. Інших перспектива, навпаки, радує. З вулиці Бажова немає ні єдиного недовольного жителя. Всі недовольні жителі з вулиці Луговська. Чому? Тому що стоки з туалетів, сараїв, не у всіх, але в деяких, йдуть прямо в водойом. Мусор виносять сюди. Вони звикли, що калітка. Я вихожу через калітку в парк. Парк буде свободний вхід, але централізовано, як у всіх нормальних парках. І щодо самого парку, упорядкувати його, згідно з умовами конкурсу, мають уже за рік. І головне, що ця територія залишається власністю міста. Тобто будь-які заборони для мешканців тут заборонені. Парк залишається в власності міста. Тобто, ця земля не передана, це общественна організація, вона принадлежить місту, це парк. Він не буде перепрофілірований. Тобто, це дійсно ведуться роботи по створенню парку. І щодо підтоплення, представники районної влади поспішають усіх заспокоїти. Робота у цьому напрямку ведеться. Це, до речі, передбачено в умовах конкурсу. Сьогодні для того, щоб прочистити колектор, ведуться роботи по устройству під'їзних путей даному виду каналу Гнилокиш і річки Чередніцьки. Після чого буде проведена робота по розчистці і вже благоустройство даної території. Можна углубити річку. І почистити її, і все, проблема буде зніматися. Тож, схоже, на цій території таки буде сухо. Сподіватимемось також, що парк цей перестане бути парком імені Кі-А та отримає нову назву з усіма відповідними наслідками. Анастасія Невірна, Наталія Магда, Павло Загорнян та Ілля Кондратенко. Деталі.